У цієї жінки, мабуть, була душа бджоли. Звичайна людина не змогла б побачити світ таким, яким бачила його Катерина Білокур. Квіти, як і люди, живі, мають душу, говорила вона. І вірила, що кожній зірці на небі відповідає квітка на землі. Вона ніколи не зривала квітів, а змальовувала їх, сидячи біля стеблини чи куща, бо вірила, що зірвана квітка вже не квітка. Катерина Білокур народилася у селі Богданівка Пирятинського повіту Полтавської губернії. Нині це Яготинський район Київської області. Коли саме, досі не з'ясовано. Сама ж художниця називала і 5, і 6 грудня, і 1900, і 1901 рік. Офіційною датою народження, зрештою, було визнано 7 грудня 1900 року. Це було логічніше, адже 7 грудня – День святої великомучениці Катерини. Тому і дівчинку назвали Катерина. Білокури були небідними селянами. Тримали худобу, мали будинок, критий залізом, а головне – мали землю. Батько майбутньої художниці Василь Йосипович володів 2,5 десятинами землі. Значно пізніше у своїх щоденниках Катерина Білокур писала: «Я на лиху свою годину рано почала вчитись читати. А коли дожила шкільного віку, то дід мій та батько порадились. Ну і навіщо Катрю віддавати в ту школу, як вона й сама учиться? Та й не буде вона рвати свити щодня, надіваючи та скидаючи. Та й не буде драти чобіт, щодня не мечовуючи по землі сирій і снігу мерзлому. А буде вона дома сидіти, потроху на веретені прястиме, і купимо їй таку-сяку книжечку. І нехай вона з неї й учиться грамоти». Спочатку так і було. Сидить чорноброве дівчатко і маленькими рученятами виводить довгу тонку нитку. А бувало, вкраде у матері біле полотно, візьме вуглину та й починає виводити і хати, і млини, і дерева, і квіти. У 14 років Катерину застали за цим безглуздим заняттям. І було вжито невідкладних заходів – різки та, звичайно, що сувора заборона малювати. Тепер дівчинці доводилося малювати потайки. Коли Катерині виповнилося 16, батьків все більше стало непокоїти дочине дивацтво. Одягається в темне, на гуляння не ходить, а головне – малює на стінах. І чого тільки про неї в селі не говорять. Дівчині ж годилося б доглядати худобу, город, шити, прясти, вишивати, зрештою вийти заміж і народити дітей. Згодом мати, Якелина Павлівна, все частіше нарікала: «У людей дочки вже в таких літах заміж повиходили, а наша, не при хаті сказано, все чортів малює». На чорноброву красуню Катерину заглядався не один хлопець. Навіть із сусіднього села приходили свататись. А вона питала: «Чи дозволите мені малювати?» А вони їй: «Де ж це видано, сільська жінка, і щоб малювала?» А був парубок, який сватався до неї майже 10 років. Катерина Білокур, згадуючи свою молодість, писала: «Як стало мені літ 17 та 18, то почав сватати. Та вже мені стало й 25 років, а він усе свата. Часто бувало, вийде він у свій берег або сяде на човна та й попливе попід вербами та очеретами. І завжди співає, і так гарно та голосно, щоб аж до нашого двору чути було». «Любив я тебе, дівчиною, любитиму й молодицю. Ще й довгих 7 літ не женитимусь, поки станеш удовицею». Але наче хтось зурочив дівчину. Так засіло їй в голові те слово «художник». Катерині виповнилось 22 роки. Одного разу вона вичитала у календарі, що в Миргороді є художньо-керамічний технікум. Розмова в технікумі почалася і закінчилася, по суті, одним питанням – чи є документ про закінчення семирічки. Звичайно, такого документа у Катерини не було, і на її малюнки навіть ніхто не глянув. Вражена цим, з Миргорода додому, а це більше 100 кілометрів, дівчина поверталася пішки. У 1928 році Катерина Білокур дізнається про набір студентів до Київського театрального технікуму. Вона вирішує випробувати долю ще раз. До поїздки у Київ вона готувалася ретельно. Взяла метрику, довідку про стан здоров'я і малюнки. Але і тут розмова розпочалася і закінчилася одним питанням про закінчення семирічки. Після чергової невдачі Катерина починає опановувати непросте ремесло художника сама. Власноручно виготовленими завтовшки в кілька волосинок пензликами з котячої шерсті
Катерина ретельно проробляла кожну деталь картини. Художницю найбільше приваблювали олійні фарби. Навіть їхні назви звучать казково. Кіновар – світло і темно-червона, кобальт – темно-синій, ультрамарин, кадмій – червоний, краплак – темно-рожевий. Це її улюблені фарби. Настав голодний 33-й рік, а за сільськими мірками вона вже стара і перезріла. Женихи перестали ходити до Катерини, хлопець, що сватав її, перестав співати їй пісні і оженився на іншій, а Катерина продовжувала малювати. Одного разу, восени 34-го, мати не витримала і вже так розходилася, що прокляла дочку. «Краще б ти калікою народилася. Іди від мене геть, щоб я тебе не бачила». Постояла Катерина біля хати, куди ж іти, і пішла на берег річки. А на дворі середина листопада. Вода хоч і не мерзла, але холодна-холодна. Зайшла Катря у воду. І тільки одна думка крутилася в голові. Чи втоплюсь, чи не втоплюсь, а може, хоч матір полякаю. Коли бачить, мати біжить. Катерина відступала все глибше і глибше у воду. І ждала того слова дорогого. «Вернись і малюй, малюй хоч кожного дня». І мати здалася. Після тієї крижаної води Катерину до кінця життя мучили нестерпні болі у ногах. Своє право на малювання вона відстояла, як її ангел-охоронець, свята великомучениця Катерина, відстояла право на віру. Але, здається, 1939 року часи випробовувань для неї минають. Втрутився випадок, або доля, або її ангел-охоронець, свята великомучениця Катерина. Одного разу Катря Білокур відвідала свою двоюрідну сестру, яка жила через річку. У сестри було радіо, одне із перших тоді на селі. Там Катерина почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко. Катерині здалося, що ця пісня саме про неї. Усю ніч вона просиділа над листом і вранці відіслала його за досить незвичною адресою – Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко. Малюнок калини, вкладений у конверт разом із листом, вразив відому співачку, яка була її ровесницею. Оксана Петрусенко розповіла про талановиту жінку у Центрі народної творчості в Києві. До Полтави надходить розпорядження – з'їздити в Богданівку, знайти Катрю Білокур, поцікавитися її роботами. І от 1940 року в Полтаві, а 41-го у Києві відкриваються персональні виставки з 11 картин художниці-самоуки з Богданівки Катерини Білокур. Творча інтелігенція схвильована. Ці картини виходять за рамки звичайного народного малярства і викликають широкий резонанс. А щастю Катерини немає меж. «Чуєте, вчені люди назвали мене художником», напише вона згодом у щоденнику. І хоча Катерина Білокур ніколи не зустрічалася з Оксаною Петрусенко, духовно вони були рідні. На жаль, в 40-му році Оксана Петрусенко несподівано померла, а Катерина знову залишилася самотньою. І коли Білокур приїздила до Києва, завжди ходила на байковий цвинтар до могили співачки, яка змінила її долю. Під час окупації, маючи у розпорядженні тільки залишки фарб, Білокур чаклує над картиною, яку назвала «Квіти на блакитному тлі». А у 44-му, коли щойно звільнена Україна ще лежить у руїнах, художниця пише свій гімн красі і всепереможному життю. Це дві картини – «Буйна» і «Цар Колос». Пізніше три картини Білокур – «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі у 1954 році. Українську виставку відвідав і Пабло Пікассо. Біля робіт Катерини Білокур Пікассо довго стояв, наче загіпнотизований, а потім вигукнув: «Якби в нас була така художниця, ми змусили б заговорити про неї весь світ». На жаль, до Музею декоративного мистецтва у Києві картини так і не повернулися. Чи вони залишилися за кордоном і були продані за великі гроші якомусь колекціонерові, чи були привласнені представниками радянської делегації, невідомо. Катерину до Парижа не повезли.
і вона продовжувала творити свої шедеври в рідному селі у великих злиднях. Думка переїхати до Києва з'являлася в Катерини не раз, але так і залишалася мрією. Після смерті батька на плечі 48-річної художниці лягло господарство та догляд за хворою матір'ю. У 1951 році, за рішенням матері, у їхню хату переїжджає брат Григорій із своєю дружиною Христою та 5 дітьми. Свекруха не любила своєї невістки, бо та була з бідної багатодітної сім'ї. Невістка, з свого боку, теж добре пам'ятала, як прийшла колись до Білокурів із первістком на руках відстоювати свої права і зрештою здобула перемогу, стала дружиною Григорія. Тепер Якелина Павлівна і невістка опинилися віч-навіч. Почалися сварки. Діставалося і Катерині, бо Христя, яка працювала в колгоспі, не могла простити їй цього незрозумілого малювання. Мистецтвом Катерини Білокур уже захоплювалися у світі, але ніхто не бачив саму художницю. Захоплені її квітами японці пропонували побудувати своїм коштом школу живопису в Богданівці, а саму художницю мали намір запросити до Японії, щоб вона навчала тонкощів свого мистецтва. Але місцева влада Катерині про це навіть не повідомила. Утім, художниця приймала учнів і без офіційних розпоряджень. У грудні 1960 року, за півроку до смерті, Катерина Білокур писала до друзів. «Я тільки плачу, дивлячись, що стоять полотна, а я ось ношу у хату торф, а з хати виношу попіл, шукаю і рубаю дрова на розпал торфу, перу ганчірки, топлю піч, ходжу біля хворої матері, пораю їхню козу, бодай вона їм здохла. От так і проходять мої дні. Та й сама хвора. Я не художник, а попелюшка». Страшно навіть уявити ці її зими. А вона жила так не рік і не 2, а все життя. Але ні студена хата, ні відморожені пальці не могли затулити від неї світ і те прекрасне, що є на землі. Після холодної зими 61-го прийшла тепла весна. Катерина ще встигла помилуватися яблуневим цвітом, але малювати вже не могла. З кожним днем хвороба все сильніше стискала її у своїх обіймах. До болю в ногах додався біль у шлунку. На початку червня померла її 94-річна мама. Катерину Білокур геть змучену від болю відвезли до Яготинської районної лікарні. 10 червня їй було зроблено операцію. Чи то невдало, чи то вже марно. У той же день художниці не стало. Вона була самотньою у житті, але такою ж одержимою у творчості, у вірі, як її ангел-охоронець, свята великомучениця Катерина. Катерина Білокур увійшла у наш світ тихо і непомітно. І так само тихо і непомітно покинула його, залишивши нам квіти, свої спогади і свій автопортрет. Після смерті Катерини Білокур серед її картин, паперів знайшли аркуш, на якому рукою художниці було написано: «Доля випробовує тих, хто вирішив дійти у своєму житті якоїсь великої мети, але сильних духом не злякає ніщо».